Якраз надійшло замовлення на формування саперських наборів, а це нам принесли наші майстри щупи. Щуп – це основний інструмент роботи, в принципі, сапера, яким він прощупує саме міни знаходи, тому що міни зараз, вони ж під землею і їх не видно. Щуп ми робимо, виробляємо з того, що у нас є, але саму конструкцію і матеріали попросили, власне, сапери. Вони нам його накреслили. Він у нас такий трансформером іде. Він може бути коротким, може змінюватися. Ось такий щуп. У приміщенні волонтерської групи «Ельф» в Олександрії збирають набори амуніції для саперів. Інструменти і речі для розмінування і замінування почали збирати у квітні 2022 року, розповідає координаторка волонтерської групи Вікторія Шапран. Ми формуємо ті набори, які можна швиденько взяти і піти. Тільки те, що, наприклад, взяв, пішов, і він буде впевнений, що там є те, що йому необхідне для першого разу. Каже, нині замовлення збирають для саперів на схід України. Склад набору узгоджують заздалегідь. Ми кладемо дві кішки. Це для зняття розтяжок. Паракордом прив'язується ця кішка, закидається. Паракорд до 30 метрів. Вони можуть зв'язати і закинути на 60 метрів. Матеріал ми закуповуємо, і у нас є наші друзі, які нам в сусідньому місті, в Кременчукові, вони нам безкоштовно їх ріжуть. Також в сумку вкладають скотч, ізоляційну стрічку, ніж, знімачі, мультитули і мітки для позначення мін. Їх виготовляють з велосипедних спиць. Тут, в даній партії, у нас два види міток, тому що одні із потовщеної спиці, а одна йде із тоншої. У сумку ми вкладаємо 6 стандартно, але зараз дуже велика кількість йде саме з розмінувань, і потреба в таких мітках є дуже актуальна, їх потрібно дуже багато, тому хлопці на це замовлення попросили ще й зверху мітки, щоб в досить великій кількості. Окрім збору готових інструментів на замовлення військових, самостійно відшивають речі. В швейному ательє працює Наталя Козинець. Каже, не є професійною швачкою. Ці дівчата, які тут є, це всі дівчата з нашого колективу танцювального. Всі батьки. Я є керівником того колективу. І вони всі є волонтерами з 2014 року. Тому що наш хлопчик, який мене танцював, пішов воювати, він загинув, Саша Козенко. І ми всім колективом так і не перестали допомагати, ми так і допомагаємо. Ми зайшли, Наталка нас каже, сідаємо, шиємо, по прямій не вмію, сідаємо, шиємо. Сіли, включила машинку, дала тряпочку, ми пошоркали, сіли, все тепер шиємо, що говорять. Плащі, саперські сумки, треба кавери, шиємо кавери, а що? Треба якось допомагати. Винагородою за роботу є подяка бійців, каже Вікторія Шапран. Минулого липня ми відіслали на харківський напрямок одну партію. І цей же самий підрозділ, командир, вийшов в січні знову ж на нас. І він каже, а ваша мутанка мене зберігає. Ми намагаємося вкладати будь-який такий оберіг до сумки, і ту партію якраз були мотанки. І він показує, що він ту мотанку до цих пір носить до серця. Тому, знаєте, навіть дякую, навіть плюсик, це для нас є дуже великим визнанням. Говорить, з квітня 2022 року зібрали понад 600 саперських наборів. Вартість кожного в середньому 1500 гривень. Це гроші благодійників. Я є зареєстрованим волонтером, тобто картки, на які ми збираємо кошти, вони всі зареєстровані в податковій інспекції. І, власне, тільки на волонтерські кошти ми робимо і закупку, і тканини, і наповнення для саперських наборів. Тобто всі розхідні матеріали. Щотижня, каже, збирають від 15 до 25 наборів для саперів. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.